Вітаю! В ефірі новини, у студії Діана Ярошенко. Фестиваль творчості дітей з інвалідністю «Звірою в майбутнє» відбудеться сьогодні в Тернополі. Він проурочений до Міжнародного дня людей з інвалідністю. Про це повідомила співорганізаторка заходу Оксана Гоменюк. За її словами, працюватиме 8 тематичних локацій – живопис, казкотворення. Також діти зможуть прийняти участь у майстер-класах. Захід розпочнеться о 9 годині. О 13 для учасників фестивалю проведуть гала-концерт. Подія відбувається під час всеукраїнського дитячого фестивалю «Артбум», повідомила Оксана Гоменюк. За її словами, фестиваль планує проводити до 16-ї. Інсталяцію із 600 пар жіночого взуття створять сьогодні на театральному майдані Тернополя. Організаторка заходу Яна Шкуратова розповіла, у такий спосіб хочуть привернути увагу суспільства до проблеми насильства над жінками. Кожного року від домашнього або гендерно зумовленого насильства в Україні гине близько 600 жінок. Я захотіла реалізувати таку ідею через те, що мене дуже сильно вразила ця кількість, така статистика, тому що це не, я розумію, не сухі цифри, що це чиясь мама, що це чиясь донька, або бабуся, або просто подруга. І я вважаю, що дана акція допоможе нам максимально візуалізувати масштаб цієї проблеми в нашій країні. Прийняти участь в цій інсталяції може кожна людина, бажаюча долучитися, можете принести своє взуття жіноче, яке ви вже не використовуєте, принести о 13-й годині на площу театральну і залишити це взуття на цій площі. Потім ми все це зберемо і передамо в проєкт «Соціальний гардероб Одежина», в якому потребуючі сім'ї отримують безкоштовно різного роду допомогу – взуття, одяг тощо. Співорганізатор заходу – Тернопільський осередок Асоціації жінок України «Дія». Проводять його під час всеукраїнської акції «16 днів проти насильства», який триває з 25 листопада до 10 грудня, повідомила Яна Шкуратова. За її словами, громадська організація жінок України «Дія» захищає соціальні, економічні, політичні права жінок і членів їхніх родин. Її створили у 2016 році. Сьогодні передостанній день акції «Місяць жіночого здоров'я», яка розпочалася 4 листопада. Під час неї жінки отримують флаєри, з якими можуть без черги пройти огляд у гінеколога та безкоштовно отримати для огляду гінекологічні набори. За словами ініціаторки Наталії Шоломейчук, на проєкт з міського бюджету депутати виділили 50 тисяч гривень. За два перших дні до акції долучилися 18 тернополянок. Тоді в жіночій консультації номер 1 Тернопільської міської лікарні номер 2 побувала наша знімальна група. Ось такі флаєри на безкоштовний профогляд у гінеколога охочі можуть отримати або у жінок-депутаток Тернопільської міської ради, або у реєстратурах першої та другої жіночих консультацій другої міської лікарні. У реєстратурі першої жіночої консультації флаєри видає медичний реєстратор Любов Хрик. Люди приходять кожного дня з 8 до 12 години. Для цього вони пред'являють нам паспорт, де ми виписуємо карточки, даємо флаєри один, даємо на гінекологічні набори і заводимо зазвичай до лікаря. У нас зараз флаєрів є 30, але коли закінчиться, зазвичай нам будуть приносити. Ось тут у нас є гінекологічні стерильні набори, де входить зеркальце, пеленочка, рукавички для огляду у лікаря. Також є пробірочки для загального аналізу крові і оголочки. Любов Хрик каже, сьогодні флаєри взяли троє жінок. Поспілкуватися нам з ними не вдалося. Пацієнти можуть обрати лікаря, у якого хочуть пройти огляд. Це лікар жіночої консультації Лілія Левинець. Сьогодні вона оглянула одну пацієнтку, яка скористалася програмою «Місяць жіночого здоров'я». І на завтра на огляд до неї записалися ще двоє. Лілія Левинець каже, з 8 до 12 години профогляд може провести 5 жінкам. Якщо це звичайний профілактичний огляд, то 15-20 хвилин. Потрібно оглянути жінку, зібрати анамнез, скарги, заповнити документацію, звичайно, огляд провести. Забір аналізів, мазків, написати направлення на відповідні на аналізи, якщо є потреба у цьому. Якщо це є звернення з скаргами, тобто якесь є захворювання, то, звичайно, що детальніше, більше часу потрібно – від 30 до 40 хвилин.
Заступник начальника відділу охорони здоров'я та медичного забезпечення Тернопільської міської ради Ольга Ярмоленко розповіла, на що витратили кошти з міського бюджету під час цього проєкту. Ми склали кошторис. Для цього треба було надрукувати продукцію, це флаєри, карточки і плакати. Вийшло 4 тисячі гривень, і решту грошей це було затрати на матеріали, які застосовуються для проведення обстеження жінки. Робота лікаря не враховувалася тут. Значить, одноразовий набір для огляду 28 гривень, рукавиці, пробірка для аналізу крові, голка і шприц. Кошторис ми заклали 40 гривень. Ми пропонуємо обов'язково пройти аналіз крові і обстеження в гінеколога, який проводить два аналізи забору. 100 гривень, я думаю, економія на аналізі крові і огляду гінеколога. Ініціювала проєкт депутат Тернопільської міської ради Наталія Шоломійчук. Ще десь приблизно 2 роки тому ця ідея виникла. Але потрібно був час для того, щоб її втілити. Ми не маємо можливості завчасно виявити певні хвороби. І для того, щоб спонукати жінок дбати про своє здоров'я, для того, щоб давати їм можливість відчувати себе здоровими, ми ініціювали таку акцію, як «Місяць жіночого здоров'я». Скористатися акцією, каже Наталія Шоломийчук, можуть 1000 жінок. Ірина Терлюк, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. Це вся інформація на цю мить. Ви дивились новини. Для вас працювала Діана Ярошенко. На все добре.